Свою рибу зловили, руки, правда, порізані, я його хапав там за пащаку. Трошки він мене покусав, але судачі укуси то таке. Та плюс я відказу вакцинований, в принципі, жити буду. Прикол, немає риби на глибині більше, ну давайте так, 9,5-10 метрів. Просто судака нормального немає. Якась маленька, вибачте, срань. Тільки ми виходимо там 9, 8, 7, навіть на 6 були клювань. І одного я такого залікового зловив. Тобто не знаю, що з рибою відбувається. В соснах на глибині вище там 10 метрів, купа дрібного судака і нічого людського. І ми оце ходили двічі, тільки зрозуміли, що він зверху, немає жодної дрібноти, тільки гарний судак. Нарешті гарний агап. Намучився я, находився, нагулявся і нарешті я його знайшов. Секрет в глибині. Стоїть на мілині гарний агапеліч.